Олександру Нагуляку 63. Другий рік поспіль бере участь у забігу. Ми повинні всі шанувати воїнів, які зараз воюють на нас на сході, і погибших, загиблих воїнів, ставатися, віддати їм шану. Я сам, можна сказати, професіональний спортсмен, член збірної Хмельницької області, призер чемпіонату України. І ми, ветерани, долучаємося до таких заходів. Всеукраїнський забіг «Шануй воїнів, біжу за героїв України» проводиться третій рік поспіль. На Хмельниччині ця акція відбулася вдруге, розповідає начальниця управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Наталія Томусяк. Дуже приємно, ви маєте сьогодні можливість наблюдати, бачити, скільки людей сьогодні зареєструвалися. З нами сьогодні багато тут дітей, батьків, всі приходять, реєструються. Ми сподіваємося, що дійсно ми сьогодні можемо зібрати близько 300 людей. Скажу чесно, приємно, що люди реєструвалися і прийшли вшанувати пам'ять наших хлопців, героїв, які поклали своє життя за нашу незалежність. Наталя Томусяк додає про маршрут пробігу. Ми стартуємо на Майдані Незалежності, пробігаємо по вулиці Гагарина, по вулиці Європейській, Свобода, вулиці Героїв Майдану, по вулиці Соборній і фінішуємо знову на Майдані Незалежності. Тому таке невелике коло, але воно є тематичним. Центр міста, люди можуть прийти, підтримати і дійсно вшанувати таким чином на наших воїнів. Ярослав Давидов вперше бере участь у забігу. Нам запропонували взяти участь як військовослужбовцям Збройних сил. Також хочемо долучитися до цієї акції, вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя в українсько-російській війні. Тому таким своїм колективом також беремо участь у даному заході. Наймолодшому учаснику забігу сьогодні виповнилося 9 років. Розповідає, чому долучився до забігу. Я хотів побігати, ще в мене дядько воює на війні. До заходу долучилася Міжнародна асоціація «Центр здорової молоді», розповідає її представниця Анна Стеценко. Ми хочемо, щоб молодь долучалась до спортивного способу життя, а не до наркотиків, алкоголю. Цим, в принципі, нічого доброго може не вийти. І залежність – це така хвороба, що вона дуже тяжко лічиться, і це потрібно немало зусиль. Краще зупинити і профілактувати людину, щоб вона не приймала ці препарати. Перед стартом усі учасники забігу поклали квіти до меморіалу Небесній Сотні та героям АТО. За словами Наталії Томусяк, учасники забігу долали дистанцію у 2 кілометри. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.